Ми сильна команда. Ми згуртована команда. Ми фахова команда. Ми проукраїнська команда. Ми йдемо до перемоги на виборах в Верховну Раду України. Ми йдемо до формування нового уряду. Ніколи не здавайся, коли ти віриш в Україну. Я вірю в Україну. Ви вірите в Україну. Я вірю в силу кожного з вас. Ми довели. Ми вміємо перемагати. І ми переможемо. До наступних вершин, до наступних звершень і до наступних перемог нашої української держави. Слава Україні!